Фейковий суд псевдореспубліки, так званої ДНР, засудив 33 українських військових вчора 36-ї та 17-ї бригади на строки від 27 до 29 років позбавлення волі у колонії суворого режиму. Відео судилища показали, власне, бойовики. І з точки зору права, хочу запитати, національного, міжнародного, як взагалі можна оцінити такі вчинки окупанта? Ну, тут, мабуть, варто почати з того, що от одразу кидається в очі. Що перше, навіть оце коротеньке відео, коли їх заводять, полонених наших заводять в залу судового засідання, що їх всіх схилили вперед, голови вниз, іде озброєна охорона, і вони всі ну, в такі однією лінією заходять в цю клітку і фактично там не поміщаються, да, тому що їх доволі багато. Це, в принципі, вже може свідчити про ознаки нелюдського поводження. Просто це коротеньке відео. Далі, що, ну, також далі кидається в око, це їх кількість. Якщо ми говоримо про судовий процес і говоримо про індивідуальну кримінальну відповідальність за певний злочин, то вельми, ну, чим більше людей, тим складніше судовий процес, тим складніше дотримуватись цього індивідуальної оцінки кожного діяння. Тому тут насправді питання, можливо, їх взагалі колективно судили за якесь абстрактне діяння. Що також порушує, зокрема, право на справедливий суд. І третє, що також, на що варто звернути увагу одразу, це так званий Верховний суд ДНР. Наразі ми знаємо, що він вже імплементований в судову систему Російської Федерації, виходячи з того, що Російська Федерація оголошує. Але зважаючи на ту практику, яка була декілька років перед цим, це смертні кари, порушення права на справедливий суд, то виникає питання, а чи в принципі ця система здатна бути неупередженою в контексті тим паче українських військовополонених. Тобто це також треба оцінювати і дивитися, але попередньо ми говоримо, що ця система, вона апріорі не може гарантувати це право. І те саме стосується, наприклад, слідчого комітету РФ і Генеральної прокуратури РФ, які опублікували ці відомості, тому що, наприклад, злочини в Бучі для них не злочини, а українського військовополоненого засудити, ну так, вони одразу готові. Тому, знову ж таки, питання, наскільки вони є неупередженими. І тепер давайте до суті. Тобто, в принципі, в умовах збройного конфлікту притягнути до відповідальності військовополоненого іншої держави можна, але за вчинення воєнних злочинів. Наприклад, катування тих самих полонених є воєнним злочином. Водночас ми говоримо про те, що Російська Федерація, вона принаймні заявляє, да, про це, що нібито притягнула до відповідальності за, можливо, воєнним злочином, що вона називає застосування незаконних методів та засобів ведення війни, і також звичайні злочини за звичайними статтями Кримінального кодексу РФ, це вбивство і пошкодження майна. Якщо ми говоримо про військовий напад, тобто в умовах збройного конфлікту, потенційний напад, який спрямовується на воєнний об'єкт, то, в принципі, важко говорити про вчинення саме умисного вбивства і умисного пошкодження майна. А більше того, коли ми говоримо все ж таки за засудження за воєнні злочини, звичайні статті Кримінального кодексу зазвичай не можуть використовуватися в цьому контексті. Тому, на перший погляд, засудження за умисне вбивство, за статтями щодо умисного вбивства і пошкодження майна, вони виглядають необґрунтованими. Тепер з приводу, можливо, застосування незаконних методів або засобів ведення війни, а тут Російська Федерація говорить про те, що нібито був вчинений артилерійський напад, скоріш за все, не один, зважаючи на контекст, який був спрямований одразу в декілька населених пунктів Донецької області. І відповідно, ну, ніби от ця історія свідчить про те, що було вчинено якийсь воєнний злочин. Але, перш за все, артилерія сама по собі не є забороненим засобом ведення війни. Потенційна артилерія може бути використовуватись так, наприклад, спрямовуватись на цивільні об'єкти, що може бути говорити про те, що використовують незаконний метод. Але коли ми говоримо, що у нас є військовий напад, то не будь-яка загибель цивільних осіб чи пошкодження цивільних об'єктів є воєнним злочином. Воно має оцінюватись з точки зору, чи був напад спрямований на воєнний об'єкт, яка отримана перевага від ураження цього воєнного об'єкту і яка потенційна шкода може бути завдана цивільним об'єктам або іншим. І, відповідно, оцей баланс, якого потрібно дотримуватись, тільки виходячи з його оцінки, можна потенційно було б говорити про якийсь воєнний злочин. Але що ми маємо наразі? Що Російська Федерація, яка системно порушує міжнародне гуманітарне право, де є десятки задокументованих випадків використання цивільних об'єктів,
Навіть є потенційні відомості про використання цивільного населення як живого щита, і очевидно, що Збройні сили України мають оцінювати цю ситуацію, але це не означає, що військові воєнні об'єкти Російської Федерації стають раптом захищеними, тобто все одно на них може бути вчинений напад. І з іншого боку, ми бачимо, що Збройні сили України, щодо діяльності яких немає підстав стверджувати про систематичне порушення МГП. І от виходячи з цього всього, навіть якщо ми подивимося на ту інформацію, яку опублікувала Російська Федерація, наразі вона не повідомляє інформацію щодо нападу, на що саме він був скоєний. Чи перебували там російські військові, чи перебували там воєнний об'єкт, чи був він спрямований на воєнний об'єкт. Так само неможливо оцінити пропорційність шкоди, да? Тобто шкода, яка була завдана потенційному можливому воєнному об'єкту і цивільному населенню. І відповідно, виходячи з цього, з цієї обмеженої кількості інформації, наразі звинувачення Російської Федерації щонайменше є непідтвердженими. А виходячи з того, про що ми говорили, тут ми говоримо про потенційне порушення права на справедливий суд і на людське поводження. Так, взагалі ніяких доказів не було представлено. І з цієї точки зору хочу запитати, чому саме такі терміни дали, і навіщо ця зайва, знаєте, детеатралізація? Як ви сказали, там їх рядом заводили колоною, так мало місця ці клітці. Сценарій, до речі, завжди той самий, засуджують за начебто вбивство цивільних, як ви вже сказали, так, через неприязнь, там така примітка, замах на вбивство або пошкодження майна. Відчувається якийсь, знаєте, такий намисний пропагандистський вайб у всій цій історії. Що з того приводу можете сказати ви? Перше, про що б я сказав, що оце коли їх заводять в клітку, та і цей спосіб їх заведення, а тут, в принципі, це порушення презумпції невинуватості, тому що фактично намагаються продемонструвати, що от ми судимо там полонених, які вчиняють злочини. Навіть дивно, що вони не писали там судять нацистів, щось на кшталт, вони ж таке люблять. Тому тут в цьому питанні безумовно, що це певний пропагандистський ефект. І, мабуть, що я б говорив, що він може бути спрямований на декілька аудиторій. Тобто, перше, що це на їхню аудиторію, на російське населення, на тих, хто їх підтримує, та що от підтримуєте спеціальну військову операцію, що ми все робимо правильно, і все так, як ми говоримо, і тому подібне. Так само частково це може бути спрямовано і на наших країн-партнерів для того, щоб продемонструвати: от дивіться, ви даєте допомогу, надаєте допомогу Збройним силам України. Вони війні злочини вчиняють, не надавайте. Крім цього, це може бути вплив на нейтральні країни або країни, які вагаються, що не все так однозначно, не треба нікого підтримувати. Да, це зокрема країни, з якими ми не маємо сталих відносин. Очевидно, Російська Федерація використовує це у власній пропаганді. І потенційно це так само українська аудиторія, та яким би не був цей вплив. Що ось нібито Збройні Сили України насправді не захищають, і насправді Російська Федерація має звільнити Україну і тому подібне. Тому потенційно так це може бути використано, і тут же ж варто брати до уваги, що Російська Федерація свої воєнні злочини ігнорує, але взяти якогось українського військовополоненого і його засудити не втрачає такої нагоди. Так, і на жаль, це не перший вирок такий був щодо українських військовополонених, таких з початку повномасштабного вторгнення вже більше 100, і відповідні відео судилище завжди публікуються. Чи інформація щодо того, чи йшов хтось з цих засуджених, так мовити, так, незаконно на обмін, і як взагалі можна витягнути наших військовополонених з цієї халепи? З приводу обмінів, то щонайменше ми знаємо про два приклади, коли наших військовополонених повертали додому. Це перше, що стосується засудження трьох іноземців, також так званим Верховним судом ДНР, яких було засуджено до смертної кари ще десь в 22-му році, я зараз точно не пригадаю дату, їх в подальшому обміняли, але там, наскільки я розумію, було залучено іноземні держави, зокрема Британію, для того, щоб було повернуто цих полонених. Але врешті вони фактично були засуджені, але їх повернули. Це один випадок. І другий випадок – це один із процесів, які, наскільки я знаю, наразі продовжують відбуватися десь в Ростовській області або в Ростові, мабуть. Перед тим, як процес почався, тоді стало відомо, що насправді, здається, двох чи трьох полонених тоді вже повернули, незважаючи на те, що фактично було обвинувачення, їх мали судити, але їх обміняли.
Тому, в принципі, така інформація є. Я припускаю, що може бути щось більш актуальне, тому обміни здійснюються. А з приводу того, як повернути наших українських військовополонених, ну тут, мабуть, варто бути відвертим, що деокупація – це найшвидший спосіб повернення наших полонених. Ну, тому що безумовно, да, ми ж говоримо про те, що, наприклад, ООН ідентифікувала різні установи на території Донецької області, колонії, де утримують наших полонених, тому так чи інакше деокупація дозволить нам їх звільнити. Якщо ми говоримо про юридичні інструменти, то їх може бути декілька. Потенційно це можуть бути якісь окремі спеціальні угоди з Російською Федерацією про, наприклад, переміщення полонених на територію третіх держав, як було з, зокрема, деякими військовослужбовцями Азов. Також потенційно можна було б розглянути варіант призначення так званої держави-покровительки або організацію-посередника, яка могла б сприяти в процесі обміну, але знову ж таки питання ефективності і наскільки Російська Федерація може погодитись на того чи іншого посередника. Крім цього, це може бути, ну, це якщо ми вже говоримо про завершення збройного конфлікту, що після завершення збройного конфлікту всі полонені мають бути повернені додому, має бути здійснена так звана репатріація їх. Але, до речі, тут може постати питання, що військовополонені, які засуджені за вироками, що Російська Федерація найбільш вірогідно буде відмовлятися їх репатріювати, оскільки є вирок, і вона фактично буде вимагати, ну добре, можливо, я вам поверну полонених, але тоді вони мають відбути покарання на вашій території, що, ну, для нас, зрозуміло, звучить абсурдно, при тому, що ми говоримо про потенційну необґрунтованість цих вироків. І це, насправді, причина, чому родичам полонених важливо звертатися в міжнародні судові інстанції з метою оскаржувати ці вироки, як необґрунтовані, для того, щоб в подальшому, коли постане питання репатріації всіх полонених, в тому випадку, що Російська Федерація буде намагатися заявляти про такі речі, то говорити, що от у нас є рішення, або ми звернулися, ми з цим не згодні, і взагалі це необґрунтоване рішення. Тому інструменти є, але питання в їх ефективності. Хоча деякі з наших полонених знаходяться у полоні вже майже 2 роки. Так, і хочеться запитати вас, чи є можливість взагалі для України дізнатися про умови утримання наших військових та незаконно засуджених у тюрмах так званої саме ДНР? Ось, наприклад, через Червоний Хрест, яке ми взагалі маємо уявлення щодо умов, в яких утримуються наші військові? Ну, загалом, саме Червоний Хрест мав би утримувати доступ до місць утримання полонених і, власне, перевіряти і комунікувати з Російською Федерацією, зокрема. І, насправді, виходячи заяв Червоного Хреста, Міжнародного комітету Червоного Хреста, нібито вони такий доступ мають. Але питання в тому, що вони цей доступ мають на конфіденційній основі, тобто вони фіксують ті порушення, які відбуваються, але вони їх публічно не озвучують. Це фактично така собі умова доступу, що вони отримують доступ до території, але публічно не звітують. Їх мета – переконати Російську Федерацію припинити ці порушення. Червоний Хрест – це, скоріше, спосіб комунікації між родичами та полоненими, зокрема, листи різні і тому подібне, і передачі. Але Російська Федерація, наприклад, відмовляється надати доступ ОНівським організаціям, які потенційно могли б встановити факти порушення. Як їх можна отримувати, як їх, в принципі, отримують, це спілкування з нашими полоненими, яких повертають. Власне, це, мабуть, одне з основних джерел інформації, тому що коли вони перебувають в безпеці на території України, не під контролем РФ, то очевидно, що вони можуть розповісти все, що відбувалося, без ризику бути засудженим чи побитим і тому подібне. Крім цього, це дослідження з відкритих джерел. Якщо ми говоримо про країну-посередник або організацію-посередник, то потенційно вона могла мати такий доступ. І, вірогідно, знову ж таки, потенційно це якийсь доступ українських органів, але тут мова йде про те, що це має бути співпраця з Російською Федерацією, і найбільш вірогідно українські органи просто не погодяться на публічну її співпрацю, зважаючи на той факт, що Російська Федерація буде використовувати це в своїх пропагандистичних цілях. Ну, щонайменше публічно такої комунікації вона навряд чи відбудеться. Крім цього, якщо говорити про ООН, насправді фіксує випадки, в яких умовах перебувають наші полонені, в тому числі власними джерелами, аналізом відкритої інформації і спілкування з нашими полоненими. І вони достатньо опублікували розлогу інформацію, що
як до полонених ставляться, що їх катують, це нелюдські умови утримання, на належні санітарні умови в приміщеннях сира. Ну, врешті, ми ж говоримо про те, що їх утримують в колоніях, а не на яких спеціально призначених місцях для утримання полонених. І також часто на окупованій території, да, тобто там ці установи, які роками стоять, і очевидно, що Російська Федерація там їх не лагодить, не дотримується і тому подібне. Привласнюють особисте майно, тобто всякі хрестики, гроші, ну, вони не повертаються в подальшому назад. Це побиття, струм, ну, тобто різні способи катування і умови є неналежними. Це те, про що повідомляють наші полонені, і те, що публікує Організація Об'єднаних Націй.